Сьогодні ми маємо ще одну причину до великої радості. Я коли війшов до храму, побачив, думаю, так, я маю чим тішитися. Ви знаєте, як сьогодні переслідують наших священників на окупованих територіях? Наші два священники в Бердянську, отець Іван Левицький і отець Богдан Гелета, знаходяться в ув'язненні. Ми знаємо, що їх нещадно катують, вибивають від них зізнання у тих злочинах, які вони не чинили. Так само розгромили нашу парафію в Мелітополі. Але сьогодні ми маємо між нами отця Олександра Богомаза. Отче, можна вас сюди запросити? Кілька днів тому в Мелітополі його заарештували. Знаєте, коли він пропав, ми всі так за нього молилися, бо ми не знали, що буде з тим молодим священником. Я його кілька раз просив, отче, може вас врятувати? А він з сльозами на очах казав, ні, тут так багато людей, які просять сповіді, святого причастя, вінчаються, хрестяться, хто буде їм служити, як мене тут не буде? Особливий тиск був на нього, знаєте, під час того псевдореферендуму. Не знаю, скільки раз до вас приходили, що ви прийняли російський паспорт. Сім раз, чуєте? На сьомий вже від футболу. На сьомий раз, каже, вже змучилися. І ми сьогодні, знаєте, чули про руку милосердного самарянина. Руку священника, який уділяє світі таїнства. І от сьогодні то є та рука. Знаєте? Та рука, яка несла Божу благодать нашим братам і сестрам в Мелітополі і в околиці. Та рука, на яку наклали кайдани і силою забрали із парафії. І сьогодні ми тішимося, отче, але ви, мабуть, сумуєте, бо в Мелітополі, нашому храмі, сьогодні немає служби Божої. Ще отець Леонід останній раз служив. Але ми сьогодні віримо, отче, що ви вернетеся до Мелітополя разом із українським військом, яке звільнить ті наші території. І знаєте, дозвольте мені один такий жест зробити, символічний. Вам руку поцілувати. Ту руку, яка зливала і буде зливати Божу благодать на рани нашого народу. Він живий. Означає, що Україна переможе. Нехай Господь Бог благословить вам, отче, усім нашим священникам. Нехай порятує наших отців Івана і Богдана і знову подарує їх церкві на служіння на многоє і благоє літо.